В ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Від сьогодні в лікарні імені Мечникова робитимуть ПЛР-дослідження на коронавірус. Потужність лабораторії – 200 тестів щодня. У Дніпрі запрацювали спеціальні маршрути для жителів віддалених районів. Спецрейси запровадили для мешканців селищ Шевченка, Таромського, Авіаторського, а також вулиці Бориса Кротова. Ремонт автошляхів продовжується. У 2020-му на відновлення вулиць Дніпра з бюджету виділили 600 мільйонів гривень. Водія, який скоїв смертельну ДТП на набережній Перемоги, затримали. Аварія забрала життя двох молодих людей. Про це та інше більш детально. Плюс 5 нових випадків коронавірусної недуги за вихідні. На Дніпропетровщині зросла кількість людей, в яких виявили COVID-19. ПЛР-дослідження підтвердили хворобу у 3 мешканців Дніпра, а також жителів Новомосковська та Кам'янського. Загалом в області перевірили 1089 людей. Позитивний результат зафіксували у 60-х. 5 пацієнтів вже одужали. На Дніпропетровщині коронавірус зафіксували у 2 медиків, майже сотня медпрацівників – в ізоляції. Про це повідомили в Держпродспоживслужбі області. COVID-19 підтверджено в медсестри Петропавлівського центру первинно-медико-санітарної допомоги. Її донька контактувала з хворими, які навчалися в біблійній школі Першотравенська. Кабінет сімейного лікаря, де працювала інфікована, продезінфікували. Понад півсотні медиків, які з нею контактували, на самоізоляції. Другий випадок захворювання серед медперсоналу у Кривому Розі. У Кривому Розі при госпіталізації медичного працівника з пневмонією було проведено відбір лабораторних досліджень матеріалу на COVID-19 і отримано результат, підтверджено саме діагноз COVID-19 у пацієнтки, яка є медичним працівником. По місцю роботи цієї пацієнтки перебуває на самоізоляції 31 медичний працівник і 66 контактних осіб медичної установи, де на сьогоднішній день пацієнтка перебуває на лікуванні. 200 тестів на коронавірус та ще 1000 супровідних аналізів щодня. Відсьогодні на таке здатна лікарня імені Мечникова. Все завдяки новому апарату, який передали представники місцевого бізнесу. У лабораторії тепер тестуватимуть усіх мешканців з діагнозом пневмонія. У лікарні кажуть, зараз в області чимало людей хворіє на цю недугу. Найчастіше її викликають вірусні інфекції, але спричинити пневмонію може і COVID-19. Тому дуже важливо правильно визначити походження хвороби, аби вчасно надати людині допомогу та не допустити поширення коронавірусу. Если это пневмония, если доктора поставили этот диагноз рентгенологически или клинически, вот именно эти исследования будут направляться в больницу Мечникова, где будет в течение 1 дня подтверждение или опровержение диагнозов, которое позволит назначить правильное лечение. Пациентам при COVID-19 мы исследуем мазок, но никто же не отменял общие клинические анализы, биохимические анализы. Поэтому здесь как бы лаборатория включается в полном составе. Одномоментно работают от 5 до 7 специалистов по одной больной. Відсіч COVID-19 дати готові. Кам'янське розгорнуло антикоронавірусний фронт. Хворих на коронавірусну інфекцію лікують у 7-й міській лікарні. В міському департаменті охорони здоров'я кажуть, необхідне обладнання є. Придбали і засоби індивідуального захисту для медиків. Інфекційне відділення 7-ї лікарні Кам'янського вже оснащене усім необхідним, щоб лікувати хворих на COVID-19. Тут обладнали 30 боксів на 60 недужих. Також на сьогоднішній день ми повністю освободили 7-етажне здання, куди також в случае, не дай Бог, необхідності ми будемо доставляти больних. Сьогодні ми передали після ремонту 3 відремонтованих кислородних апарата. Помощь в ремонті оказала наш відділ прокуратури. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, місто готове протистояти коронавірусній недузі. Кам'янське вже має 18 апаратів штучної вентиляції легень. Ще 3 передасть область, 10 придбають меценати. 7-я больниця міста Кам'янського також включена в список опорних больниць для оказання допомоги.
Поэтому, как только будет заполнена 21-я больница, 7-я больница готова принимать больных на ковід і больних з підозрінням. Готуючи 7-му лікарню Кам'янського до боротьби з коронавірусом, зміцнили не лише її матеріально-технічну базу, а зібрали тут найкращих фахівців. Зокрема, перевели медиків з 9-ї лікарні, які вже мають досить у боротьбі з інфекційними захворюваннями. У нас є огромний опит лічення таких пацієнтів з вірусними пневмоніями. У нас в ті епідемії були, ну, одні з кращих результатів в області. Палати у 7-й лікарні розподілені для пацієнтів з підозрою на ковід та хворих з позитивним тестом. Персонал лікарні також поділили на групи, аби мінімізувати контактування. Подбали про забезпечення медиків засобами індивідуального захисту. На сьогодні достатньо кількість средств індивідуальної защити для персоналу, то, що є краєугольним камнем на сьогодні во всьому світі. Вот. І персонал защищений, і, в общем-то, у нас нет проблем з персоналом, который відмовляється працювати або сумнівається в тому, що він буде захищений. Станом на 13 квітня у Кам'янському 5 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Двоє кам'янчан під наглядом медиків у 7-й лікарні. Ще стільки ж вдома на самоізоляції. Одна людина у 21-й лікарні Дніпра. На сьогодні з міського бюджету на боротьбу з коронавірусом загалом виділено 30 мільйонів гривень. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Контроль за дотриманням карантинного режиму, виявлення людей із симптомами коронавірусу та надання їм допомоги. Таке завдання понад 20 контрольно-пропускних пунктів, які майже місяць працюють на Дніпропетровщині. Цілодобово на них чергують поліціянти, ДСНСники та нацгвардійці. Проводять температурний скринінг водіям і пасажирам, перевіряють документи та з'ясовують причину приїзду. Роботу блокпостів поблизу Дніпра бачила наша Вікторія Вахрушина. На Дніпропетровщині працює 21 блокпост. На них чергують правоохоронці та рятувальники. Перевіряють, як люди дотримуються карантинних канонів. Тим самим попереджають розповсюдження коронавірусу. На постах, патрульно-пропускних пунктах патрульна поліція здійснює наступні заходи. Це профілактична роз'яснювальна робота, в першу чергу, з громадянами після того, як відбувається зупинка транспортного засобу. Також перевіряється стан здоров'я водія, температура тіла вимірюється. І перевіряється, чи не є в базі на обсервації громадян, які перебувають в транспортному засобі. Слідкуємо за дотриманням громадського порядку та надаємо допомогу працівникам поліції. Крім того, на КПП вимагають документи та перевіряють наявність засобів індивідуального захисту – масок і рукавичок. Наступний крок – санітарний огляд багажу і транспортного засобу. Водій та пасажири мають бути готовими. За необхідності і речі, і автівку продезінфікують. Представники Нацполіції зупиняють транспортний засіб, після чого вимірюють температуру пасажира. Якщо є підозра на коронавірус, моє завдання – обробити транспортний засіб спеціальною рідиною. А в разі виявлення симптомів коронавірусу людей направлять до найближчої опорної інфекційної лікарні. Ось цей автомобіль контролери перевіряють особливо прискіпливо. Адже номери не місцеві, а львівські. Водій Назар не пручається. Навпаки, з розумінням ставиться до таких запобіжних заходів. В принципі, незручностей ніяких абсолютно немає, коли це правомірна зупинка. Якщо воно так повинно бути, значить воно так повинно бути. Я думаю, що кожен громадянин України повинен бути свідомим, правильно дбати про своє здоров'я і про здоров'я оточуючих. Щодня до Дніпра заїздить щонайменше 15 тисяч автомобілів. Щоб убезпечити місто від коронавірусної інфекції, 8 квітня спеціальна комісія місцевого рівня обмежила в'їзд транзитного транспорту та автівок з інших регіонів. Щоправда, вже через два дні обласна влада обмеження зняла і дозволила всім автомобілям в'їжджати до Дніпра безперешкодно. Натомість закрила в'їзд до Першотравенська. На сьогодні там зафіксовано найбільшу кількість лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Коронавірус – це не жарт.
Шанси серйозно захворіти однакові у всіх. Аби цього не сталося, варто виконувати прості правила безпеки. Мити руки не менше 30 секунд, кашляти у лікоть, дезінфікувати часто використовувані предмети, з іншими людьми тримати дистанцію у 3 кроки, вживати лише термічно оброблені продукти та носити медичну маску. Хтось до цих обмежень додає свої, власні. Ми вирішили вкотре нагадати елементарні правила, які рятують життя. Про них далі у сюжеті. Журналістка Дар'я Пшенична під час карантину не нудьгує, а працює. Каже, щодня зустрічається з різними спікерами. Аби убезпечитися від COVID-19, суровими правилами не нехтує. Навпаки, до здоров'я стала ставитися уважніше. На вулицю виходить тільки в масці та рукавичках. У приміщенні миє руки та обробляє їх дезінфікуючим засобом. Укріплює імунітет. Зараз я сильно стараюся укріпити свій імунітет. Делаю по утрам зарядку, хоча раніше не делала. Їм більше фруктів, п'ю чай з лимоном, з імбирем і стараюсь ложитися спати пораніше, щоб не перетруждатися і не було у мене недосипу. Дніпрянка Ольга також дотримується правил карантину. Каже, хоча вони й жорстокі, та життя дорожче. Жінка розробила меню правильного харчування. Разом з дітьми займається фізичними вправами. На вулиці без нагальної потреби не виходить. Якщо і вийшла, то в масці і рукавичках. У кишені – антисептик. Защитні маски, перчатки. Також пользуємося антисептиками. В принципі, ну, як, мабуть, як і всі. Стараємося більше вітамін кушати. Овощи, фрукти, в основному, як завжди, лимон і імбірь. Це у нас не виходить з обіходу. Крім того, лікарі рекомендують не торкатися обличчя немитими руками, чхати чи кашляти, прикривши обличчя одноразовою серветкою або ж у лікоть. Чистити і дезінфікувати часто використовувані предмети, особливо телефон. Основне має бути соблюдення режиму дня. Достатній сон, достатнє питання, повноцінне питання. Повищати свой иммунитет. Это можно делать природными продуктами. Это может быть и фрукты, и овощи. Из фруктов хорошо цитрусовые использовать. Достаточная физическая активность. Не зайвими будуть і такі знання. Маски та рукавички, які були у використанні, треба знімати правильно. Культуру використання має дезінфікуючий засіб. Добровільно дотримуйтесь простих правил безпеки. Вони рятують життя. Кристина Малікова, Денис Крикус, Константин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». «249 за». Верховна Рада ухвалила зміни до Держбюджету 2020. У допрацьованому проєкті передбачено скорочення фонду боротьби з коронавірусом. Витрати на формування фонду зменшені майже на 32,5 мільярди гривень – до 64 мільярдів. Водночас Міністерство охорони здоров'я отримає додатково майже 16 мільярдів гривень на доплати медикам. Міністерство соціальної політики – до 11 мільярдів гривень на додаткові виплати пенсіонерам та іншим малозабезпеченим категоріям населення. Водія, який скоїв смертельну аварію на набережні Перемоги, затримали. Поліція відкрила кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Жахлива дорожня пригода за участі 3 машин сталася на вихідних. Як встановили слідчі, кермувальник «Мерседесу» в'їхав у ДЕО, що стояв на світлофорі, а потім ДЕО зіткнувся зі «Шкодою», яка стояла попереду. У ДТП загинули водій та пасажирка ДЕО. Винуватець аварії отримав травму голови та був ушпиталений. Попередньо він знаходився за кермом у нетверезому стані. Гарячі вихідні. Вогнеборці боролися з загоряннями по всій області. У Підгородному гасили будинок побуту. Пожежа виникла всередині офісу на 2-му поверсі. Далі вогонь перекинувся на 3-й і знищив меблі та техніку. Не помилувало полум'я і 2 автівки та причіп в одному з районів Дніпра. Займання загасили за півгодини, однак машини вогонь знищив вщент. Натомість в Петриківському районі рятувальникам довелося тушити лісову пожежу протягом 12 годин. Спалахнуло в Паньківському лісництві. З пожежею боролися 19 ДСНСників та 10 одиниць спецтехніки. Вогонь приборкали, однак 3 гектари підстілки хвойного лісу вигоріли.
Замість косметики – антисептик. У Дніпрі СБУ блокувало виробництво неякісних контрафактних дезінфікуючих засобів. Підпільний бізнес організував власник двох відомих косметичних компаній. Нелегальний цех комерсант облаштував в одному з приміщень спортивного клубу. Готову продукцію під власною торговою маркою збував по всій Україні через сайт та соцмережі. Під час обшуків правоохоронці виявили майже 4 тисячі літрів спиртовмісної речовини, майже 1000 літрів готового фальсифікату, хімічні сполуки, порожню тару, наліпки та обладнання для виготовлення контрафактних антисептиків. У Дніпрі запрацювали спеціальні маршрути для жителів віддалених районів, спецрейси для мешканців селищ Шевченка, Таромського, Авіаторського, а також вулиці Бориса Кротова, щоб люди могли придбати ліки та продукти. Перевезення здійснюватимуть двічі на тиждень – по понеділках і четвергах. Зараз складають розклад для кожного маршруту. Наразі відомо, як курсуватимуть 109 та 21 маршрути. Вхід до салону – у рукавичках і масці. При собі необхідно мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Має право. У період карантину звільнення працівників законне. Про це розповіла під час онлайн-конференції керівниця аутсорсингової компанії «Мілітіна Велика». Через карантин зміни до трудового законодавства не вносились, тож підстави для звільнення працівників незмінні. Ті, що передбачені Кодексом законів про працю. Зокрема, трудовий договір можна розірвати за згодою сторін або ж за власним бажанням робітника. Звільнити працівників у період карантину роботодавець може без ризику притягнення до відповідальності. Наприклад, через ліквідацію чи реорганізацію. Підприємства, скорочення штату, невідповідність працівника займаній посаді або ж систематичне невиконання обов'язків без поважних причин. Слідує знати, що не є нарушенням увольнення працівника во время карантину, якщо це увольнення состоялось, наприклад, по ініціативі працівника або по соглашению сторон на основі поданого їм добровольного заявлення. Пункт 1 статті 36, стаття 38 і 39 ГЗОТ. По ініціативі собственника роботодателя на основі надлежащим образом оформлених документів і соблюденням установлених строків. Стаття 40 і 41 ГЗОТ. Нові дороги. Попри карантин, у Дніпрі продовжують відновлювати місцеві автомагістралі. Від початку року вже відремонтували 40 тисяч квадратних метрів проїжджої частини та 40 внутрішньоквартальних доріг. Зокрема, зараз тривають роботи на лівому березі міста. Там розпочали капітальну реконструкцію вулиці Універсальної. Подробиці далі у сюжеті. Євген все життя мешкає на вулиці Космонавта Волкова. Хлопець розповідає, за 6 років зіпсував на їхній дорозі не одну пару коліс свого залізного коня. Зараз сусідами радіють, кажуть, нарешті в них свято. Не дорога, а справжнє задоволення. Їжджу, отлична дорога, зробили добре, на удивлення. Та по качеству хороша. Ну, посмотримо, через рік пройде зима, після зими буде краще видно. Вулицю Космонавта Волкова ремонтували 15 дорожників. Працювали 5 днів на тиждень. За цей час змінили бордюри та наново поклали асфальтне покриття. На відновлення дороги витратили 11 мільйонів гривень. Ми не нарушаємо строки общественного времени проведення робот. Всі роботи проводяться в дневне время, закінчуються в 6, максимум в 7 часов вечора. Поэтому вот со стороны жителей только приветствие, скажем так, и возмущений не встречаем. А ось на вулиці Універсальній тільки взялися за благоустрій. Тут також планують повністю поміняти бордюри та укласти нове асфальтове покриття. Ремонтники працюють з вогником. Говорять, місцеві їх надихають. Тому хочуть якнайшвидше завершити роботи, аби додати людям комфорту. Люди, наоборот, благодарять і сказали, що ми готові потерпіти, щоб вже, так сказати, отримати вже більш-менш хорошу ситуацію во дворі. Відновити вулицю Універсальну мають до кінця місяця. Зараз міжквартальні дороги ремонтують ще на 3 вулицях житлового масиву Лівобережний-1. До кінця року планують провести реконструкцію близько 20 вулиць і 200 прибудинкових територій. Продовжать ямковий ремонт головних магістралей. Загалом у 2020-му на відновлення вулиць Дніпра з бюджету виділили 600 мільйонів гривень. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Нарешті дочекався. Триває реконструкція проспекту 200-річчя Кривого Рогу. Звели його в 70-х роках минулого століття. Відтоді жодного разу капітально не ремонтували, лише ями латали. Масштабне оновлення автомагістралі розпочалося торік. Завершити роботи планують до 1 вересня 2020-го. Обласна влада запевняє, сучасний восьмисмуговий автобан приємно здивує і водіїв, і городян. Капітальний ремонт однієї з найважливіших автомагістралей Кривого Рогу у розпалі. Проспект 200-річчя чекав оновлення майже півстоліття. Увесь цей час тут робили лише ямковий ремонт. У 2019-му дорожники привели до ладу частину шляху. Зараз осучаснюють решту. На сьогоднішній день проведена розборка бордюрного камня по проїжджій частині, демонтаж поребрика на тротуарах. Сейчас ведутся работы по установке лотков Betamax водоотводных на проезжей части, установка водоприемных колодцев и установка бордюрного камня на разделительной полосе. Рух транспорту не перекривали, адже проспект – одна з головних артерій міста, яка з'єднує декілька районів. Після капремонту, кажуть дорожники, він стане сучасною восьмисмуговою магістраллю. Ширина проїжджої частини – 33 метри. Нове асфальтове покриття буде тришаровим, завтовшки – 25 сантиметрів. Тут буде не тільки смуги автомобільного руху, буде окрема смуга для громадського транспорту, буде посередині безпековий бар'єр, буде велодоріжки з кожного боку і будуть тротуари пішохідні. Уздовж відремонтованої дороги встановлять і сучасне освітлення. Монтаж інженерних мереж та нових тролейбусних ліній взяла на себе міська влада Кривого Рогу. Городяни перемінам радіють. Говорять, проспект давно потребував ремонту. Звісно, дорога була розбита, вже потрібно було її більше ширити, як би, ну, більш широко зробити, да? І привести в порядок. Ну, ми, звісно, це все потерпимо, але це того стоїть, я вважаю. Да, ми довольні тим, що дорога ремонтується. Вартість проєкту – понад 200 мільйонів гривень. Кошти на капремонт з обласного бюджету та Державного дорожнього фонду. Оновлений проспект планують здати в експлуатацію вже цьогоріч. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. We'll be right back.